Колеги, я вас вітаю. Ми майже виконали одну з передвиборчих обіцянок. Ми систему не зламали, ми її поламали. Тому що сьогодні в нас відбувається наступним чином. Ви сьогодні передаєте повноваження тим, хто в цьому нічого не розуміє, нічого не знає і себе дискредитував. Я хотів би нагадати вам, що керівництво ДСТЗІ, яке вже було, отримало підозри і було заарештовано НАБУ. Про суми ви добре самі знаєте. Скажіть, будь ласка, як кажуть, яких вам ще реформ не вистачає, щоб сьогодні більше не передавати їм гроші, не передавати їм невластиві для них функції? Ви призначаєте структуру, яка не знає, що робити в сфері оборонних закупівель. Скажіть, будь ласка, навіщо вам Міністерство оборони? Тоді його розженіть, зекономте державні кошти. Хай цим займається, я не знаю, передайте Міністерство охорони здоров'я, громад розвитку громад та територій, чому не ним? Чому ви передаєте величезне питання національної безпеки структурі, яка не може цим займатися? В них немає на це фахівців, в них немає на це штату, в них немає нічого. Є лише бажання передати Міністерство цифрової трансформації, тому що це зручно. Тому що сьогодні там цей віце-прем'єр найбільш подобається в Офісі Президента. А якщо завтра буде інший, кому будете передавати? Поясніть мені логіку правок, які були враховані, на жаль, були враховані комітетом. Навіщо передавати бойову техніку ДСТЗІ? Про це казали сьогодні і колеги. Вони де будуть воювати? Вже в «Нафтогазу» ви попередавали свого часу 7 броньованих автомобілів, які їздили по Полтавщині. В чому логіка таких бюджетних витрат? Наступне питання. У вас займається всім, і потім знайти крайнього неможливо. Система фортифікацій. Дякую, що ми створили з вами відповідну комісію. Я думаю, що вона накопає і видасть багато цікавого для українського народу, але не цікаво для тих, хто на цьому непогано заробляє. Одні займаються одним, інші іншим. Крайніх нема, фортифікацій нема, дронів нема. Всі з вас їздять і спілкуються з захисниками. Скажіть, будь ласка, скільки вони отримають від держави щомісячно по дронам? Максимум, що я чув, це 20%, мінімум 5%. Все інше – це за власні кошти, це за кошти волонтерів, це за кошти бійців або бригад. Це, ви вважаєте, правильне і ефективне використання державного ресурсу? А де тоді ДСТЗІ? Давайте, хай вони прийдуть і будуть розповідати, куди пішли ці кошти, хто контролює ці видатки, куди і навіщо вони закопують сьогодні мільярди гривень. В нас є Міністерство стратегічної промисловості, вони займаються своїм. Міністерство оборони – своїм. Міністерство цифрової трансформації має займатися трансформацією цифри, а не закупівлею дронів і всього іншого. Тому давайте завершувати цією історією, і хай належні структури цим займаються. Міністерство оборони. Мені повз виступом розповідають, Міністерство оборони, там велика корупція, тому передаємо на Міністерство цифрової трансформації. Так може боротися з корупцією в різних міністерствах, а не передавати тим, хто цим не має займатися. Ви так скоро будете призначати лікарів директорами атомних станцій, а директорів атомних станцій відправляти вчити в школу. І так ефективно використовувати той людський капітал, який поки що залишився в державі. Тому давайте завершувати з цим безладом і повертатись до системної роботи. Призначати фахових людей на відповідні посади, а не працювати за принципом «це наш». І йому можна все. Тому що принцип «своїм все, ворогам закон» не має існувати в цій державі.